Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – число і цифра 9, поняття 9, склад числа 9, написання цифри 9. Нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час, хай не даремно. Будемо уважні і старанні всі, сядемо рівненько на місця свої. Порахуй, будь ласка, скільки є жабок? Всього 4 жабки. Ще стрибнула одна, стало 5. І ще одна, стало 6 жабок. Наступне. Порахуй лисеняток. Правильно, 3 та 2. Буде 5. Поглянь, в мене є крокодили. Скільки ти бачиш крокодильчиків? Правильно, 5 крокодилів. Один крокодильчик розвернувся та пішов. Скажи, скільки залишилося крокодилів? Правильно, залишився. Тільки 4 залишилося крокодильчики. Ще один розвернувся та пішов. Від 4 скільки залишиться? Так, залишиться 3 крокодили. 5 – 2 буде 3. Сьогодні ми продовжимо вивчати число 9. Давні римляни відводили числу 9 особливе місце. Монголи вважали його досконалістю. У китайській поезії дев'ятка використовувалася як замінник слова «усе». Пригадаємо казки. Бабу-ягу, яка лежить на печі на 9-й цеглині. Традиційні у 9-му царстві, у 39-й державі. За 39 земель у словниках Даля та Грінченка слово 39, яке означає дуже-дуже багато, дуже далеко. Раніше вважалося, що в сонячній системі 8 планет: Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн, Земля, Марс, Нептун. Пізніше астрономи відкрили ще одну планету – Плутон. Тепер, рахуючи її, планет сонячної системи 9. Отже, 9 – це 8 та ще 1. Число 9 вважалося особливим ще й тому, що означало поняття «тричі по 3». Тобто, це число, яке складалося з 3 трійок. 3 плюс 3 плюс 3 буде 9. А от про інші випадки складу числа 9 ми дізнаємося сьогодні. Поглянь, що зображено на кожному малюнку. 9 година ранку, 9 грибочків, 9 пальців. Давай подивимось каліграфічне написання цифри 9. З чого вона складається? З кружечка та півовала. Тобто ми пишемо і раз, і два. Ще раз, побачили? Спочатку від червоної крапочки і раз, і два. Поглянь, скільки грибочків? Молодці, 9 грибочків. Курей є біля годівниці. Біля годівниці в нас 8 курей. Прийшла ще одна курочка. Скільки стало? Правильно, стало 9 курок. Кружечків у кожному колі. Порахуй. Розглядаємо. В нас є 8 рожевих та 1 блакитний. Отже, 9 – це 8 плюс 1. Наступний. В нас є 7 рожевих та 2 блакитні. Отже, 9 – це 7 плюс 2. На наступному в нас є 6 рожевих та 3 синіх, блакитних точніше. Буде 9 – це 6 плюс 3. Наступний. 9 – це 5 та 4. 9 – це 4 та 5. 9 – це 3 та 6. 9 – це 2 та 7. І 9 – це, звичайно, 1 та 8. Молодці! Будь ласка, запиши сусідів числа 6, сусідів числа 8 та сусідів числа 5.
сусідами числа 6 в нас є, звичайно, число 7 наступне та попереднє число 5. Сусіди числа 8 – це 9 та 7. А сусіди числа 5 – це число 4 та число 6. Поглянь, як побудовані смужки. Яке число найбільше, а яке найменше? Поглянь, 6, 7, 8, 9. Яке найменше? Звичайно, на кожну із одиниць у нас намальований квадратик. Він позначає один квадратик. Отже, там, де число 6, є 6 квадратів, число 7 – 7 квадратів, 8 – 8 квадратів, 9 – 9 квадратів. Звичайно, найбільше число – це число 9, а найменше – молодці, число 6. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше зацікавило вас? Завжди молодці.